Ідемо далі. Заочка залишається, але, можливо, ненадовго. ДПА не проводитимуть, а кількість предметів національного мультитесту збільшили. В Україні триває реформа освіти. Основний аспект – модернізація до європейських стандартів. Тож, на які зміни чекати школярам, абітурієнтам і, зрештою, студентам? Детально про нововведення в галузі освіти у матеріалі моїх колег. Влітку Аліна завершила навчання в Чернівецькому національному університеті, знайшла роботу у приватній школі. Проте планує здобувати освіту й далі. Цього літа я отримала диплом бакалавра. На наступний рік планувала вступити на магістратуру саме на заочну форму навчання, оскільки для мене це найкращий варіант, тому що я паралельно працюю. Хоча охочих навчатися заочно останнім часом поменшало. У Чернівецькому університеті наводять статистику. У закладі 12,5 тисяч студентів стаціонару, а заочників – у 5 разів менше. От, наприклад, юридичний факультет. У нас там є 2 спеціальності – право і міжнародне право. То ми набір робимо на заочну форму тільки на право, на міжнародне набору не робимо. На економічному факультеті серед 7 спеціальностей наполовину ми робимо набір на заочну форму. А в магістратуру економістів взагалі заочну форму ми набір на заочну не робимо. Заочна форма навчання, звісно, має недоліки. Студент практично має опановувати дисципліни самотужки. Потрібно попрацювати над багатьма моментами, аби студент повноцінно міг продовжити своє навчання. Тому що заочна форма в Україні, ви знаєте, була десятки років. Плюс був у тому, що студент міг, скажімо так, продовжити і здобути безперервну вищу освіту, але мінус був у тому, що він рідко приїжджав в університет. Освітня реформа покликана підвищити якість знань. Зміни у системі вищої освіти, що їх пропонує Кабмін, передбачають, що студенти матимуть більше гнучкості у плануванні навчання. Можна буде обирати темп, навантаження та строки відповідно до власних потреб. Бакалаври на контракті зможуть опанувати програму за 3 замість 4 років, або ж навпаки, довше вивчати складні предмети. А обирати спеціалізацію можна буде не при вступі, а після року-двох вивчення базових дисциплін. Крім того, реформа пропонує відмовитись від заочної форми навчання і перейти до дистанційної. Дистанційна освіта може стати альтернативою заочній, проте за деяких умов, говорить Василь Костик із Чернівецького університету. За умови, правда, якщо ми зможемо розробити фахове дистанційне навчання, дати можливість, аби студент міг мати доступ до усіх інформаційних новинок, аби він міг користуватися в тому числі і електронною бібліотекою. Щоправда, знову ж таки, нам треба ще попрацювати над тим, аби багато речей найновіших, якісних були оцифровані. А от недавня студентка Аліна переконана, успішність студента залежить не так від форми навчання, як від бажання здобувати нові знання. Як на мене, це доволі індивідуально. Хто хоче вчитися, буде вчитися і на денній формі навчання, і на заочній. Хто ні, ні. Юлія Зайцева, Анастасія Іванова, Юрій Радуляк. Подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.